Вітаю вас, мої любі друзі! Вітаю в Україні! Минулий тиждень завершувався дуже погано. Та й наступний тиждень був гірким, тож якось камеру брати до рук не хотілося. Довгий час займаюся рослинами і добре знаю, що першими на біду реагують мої рослини. По-перше, мої рідзяники. Вони чомусь почали всі в'янути і скидати бутончики. І почали ту у тієї, ту у іншої катлеї жовтішати листя, а потім чорніти псевдобульби. А потім дивлюся, у того фаленопсиса листя відпало, потім у того. Посохли чохли. Ех, думаю, щось чекає мене дуже-дуже сумне і болісне. І так і трапилось. Згоріла лампа. Вийшла на балкон, дивлюся, згоріла лампа. Вона не повинна була згоріти, вона ще, може рік чи півтора. Змушена була побігти до магазину і купити нову лампу, бо на балконі без лампи ніяк. Тут зовсім темно. Лампи в мене найпростіші, але вони довгі. Тут 1,50 м або 1,45 м, я вже точно не пам'ятаю. Це лампи фірми Ферон. Вони вартують трохи більше, ніж 240 гривень. 52 вати мощність в них, і вони дуже гарно досвітлюють мої рослини. Повірте, полки ці знаходяться далеко від підвіконня. Сонця вони не бачать взагалі, денного освітлення в них немає, лише лампи. То цих ламп вистачає, особливо фаленопсисам. Нова лампа, ось вона в мене така, вона дорожча, вона майже 600 гривень, але і строк, гарантійний строк у цієї лампи 3 роки, у лампи Ферон гарантійний строк рік. Тож я купила таку лампу. В неї 54 вати, у Ферон 52 вати. От і вся ніякої різниці між фітолампами і звичайними лампами денного освітлення для орхідей, особливо для фаленопсисів, немає. Фітолампи лише дратують око і, як на мій погляд, коли орхідеї квітнуть, то неможливо зрозуміти, що ж то там квітне. Денні лампи краще брати теплого жовтого кольору, але і холодного, як ось мої, вони холодного кольору. Нічого, нормально, як бачите, і бутончики дуються, і орхідеї квітнуть. Як ви бачите, і акваріум мій зростає під лампою Ферон, нормально почувається. Гарні фітолампи коштують приблизно 6 тисяч гривень. Гадаю, що не кожному вони по кишені, а те, що продають там якісь там стрічки синьо-біло-жовті, вони не особливо дорогі, але все рівно у 3-4 рази дорожчі за звичайні лампи. То вони не годяться, вони лише дратують око. Тож у нас з вами не приватні теплиці, які займаються вирощуванням для продажу рослин, та й канабісу ми не вирощуємо. Тож оцих звичайних денних ламп досить для домашнього вирощування. А наступного дня звістка за звісткою і дуже гіркі і болісні. А сьогодні я вдома і рано вранці спілкувалася із своєю любою подругою Оксанкою. Ви всі її добре знаєте, то моя мила добра Ксю, яка мешкає в Івано-Франківську і має свій канал «Орхідейний серіальчик». Вона скинула мені відео святкування Дня Святого Миколая у садочку. Вона вихователька, і воно так зігріло мою душу. Я від щирого серця побажала отого захопленого погляду, який я бачила у тих дітей, всім дітям України. Миру, добра, щастя.
щасливої долі, наснаги і терпіння їхнім батькам. Бо ми змушені воювати, відстоювати свою країну і своє життя від напасті орків. Мені кожного дня зростає русофобія. Я ненавиджу отих хороших мальчиків в трусиках, їхніх матерів, за те, що вони народили і послали своїх, не знаю, як назвати їх, але не людей, послали вбивати в чужу країну. Але ми повинні вистояти. У нас вибору немає. Ми повинні вистояти і зберегти свою країну для своїх дітей, щоб бачити посмішки на їхніх обличчях. Взяла камеру і пішла. Бо думаю, та ні, життя триває. І я повинна триматися сама і допомагати триматися тим, кому так само боляче, як мені. Тож, оця рослинка, вона квітує вже третій чи четвертий рік у моєму догляді. Я купувала його у Мікі. Ну, а Мікі, ви знаєте, він такий хлопець, що завжди щось плутає. Дуже багато пересортів в його заказах. От і цю рослинку я купувала під однією назвою, а виявилося, що це Одонтоніда Джамбо Гур. Ну, то й нічого. Вона не крупна рослинка з доволі приємними, красивими квітами, такими мережливими, такими яскравими. Вони мають негарний аромат, але тішить те, що цей аромат не розповсюджується далеко, ну, пахне, якщо тільки ткнутися носом. Енциклія кохліата здивувала цього року. Вона квітне вже третій місяць. Такого ще в неї не було. Ну, місяць-півтора, а це вже третій. Що значить, виросла рослина, вже доволі доросла, міцна, кріпка, і квітує, і квітує, і квітує. Квіточки не мілкі, квіточки такі, знаєте, крупненькі, десь так 4 сантиметри. І от такі вони, як мереживо. Це онцидіумна група. Сьогодні покажу вам онцидіумну групу. Цей онцидіум один із моїх улюбленців, бо пахне він чорним шоколадом. Цього року квітне не дуже. Оце один підконосик, недовгий, такий коротенький. І он поряд ростає ще один. Попередні його цвітіння були набагато, набагато красивішими. Ця рослина росте, як і посаджена була з самого першого дня, на товстенному блоці із коріння папороті, зверху лісовий мох, ну і примущена вона. Як ви всі знаєте, онцидіумна група по більшій частині мають отакі тонкі корінці, які не можна довго тримати вологими, але й пересушки вони не люблять. Тому для цієї рослини, тим паче, що це мініатюра, для неї блок якнайкраще. Цей блок вставлений ось таке кашпо для фаленопсисів. Я підливаю водички. Отак, зараз бачите, водичка випарувалась, але потім я підлью її десь отак, і блок буде підтягувати воду, і рослина моя буде пити. Ця рослина має назву, я її вже вам показувала і неодноразово. Мішана Чіанзу Рубі Есте Голден Шоколаде. Отака красунечка квітне. Дуже-дуже привабливий в неї вигляд. Квітки в неї темні-темні. Вона знаходиться на підвіконні західно-північної орієнтації. Влітку вона не притіняється, взимку вона не досвітлюється. В мене на підвіконні в кімнаті немає додаткових ламп. Там всі рослини зростають під тим, що Господь Бог їм дає. Як розпізнати залежність онцидіума від світла, я вже розповідала вам у попередніх відео, тож повторюватись не буду.
Отака красунька. Дуже-дуже люблю онцидіуми, особливо мініатюри. Ну, онцидіум Твінкль. Вважаю, що оцей маленький мініатюрний онцидіум, він повинен бути у кожного. Бо це орхідея справжнє свято. У нього такий смачний аромат і такий стійкий і сильний, що я вам не можу передати. Він пахне кондитеркою, морозивом пломбир пахне, пахне ванилью. Дуже, дуже гарний аромат. Єдине, що мінус в нього, так це саме те, що це смітник. Коли починають відцвітати його квіточки, то сипеться дуже-дуже багато сміття. У мене було багато твінклів різнокольорових, але залишила собі лише один – білий. Бо білий кольор – то мій найулюбленіший колір. Друзі, якщо хтось не дивився або нещодавно приєднався до нашої спільноти і не бачив моїх минулорічних розповідей про ці онцидіуми, у кого є питання по догляду, хто цікавиться такими рослинами, то ви пишіть. Якщо буде треба, то я зніму відео про їхній догляд. Твінкль росте в мене на підвіконні, в кімнаті. Я вже неодноразово зауважувала вам, що кімнатне підвіконня в мене має західно-північну орієнтацію. І ніяких ламп там ніколи не було і не буде. Влітку всі мої рослини отримують досталь сонця. Ну, а взимку, ви знаєте, що в Україні у другій половині дня сонця майже не буває. Але літнього сонця вистачає для того, щоб закласти у таку кількість квітконосів, квітувати і тішити своїми квітами. Але, зважаючи на те, що він дуже сильно ароматить, то я під час його цвітіння виношу його на кухню. Тут йому саме місце, бо аромат справді дуже стійкий, дуже сильний і смачний, якраз для кухні. На цій красі я і хочу завершити наше з вами сьогоднішнє спілкування. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримайтесь, українці! Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава мужності українського народу! Переможемо! Пока! До нових зустрічей!